Як попередньо встановили працівники поліції, 30-річний мешканець міста Червоноград, водій автомобіля «Форд», не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з вантажівкою «Урал», яка рухалася попереду. Після чого легковик відкинуло на зустрічну смугу, де сталося зіткнення з маршрутним автобусом «БАЗ». Від отриманих травм на місці події загинув водій легковика. Ще двоє пасажирів автобуса звернулися за медичною допомогою. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.